Привет. Доброго ранку. Знание Чеченской Республики Ичкерия временно оккупированной территории. Это принцип того, что мир в лице Украины, где решается судьба всего мира, признала право чеченского народа на свободу, на независимость и признала нашу борьбу легитимной, которую мы вели последние 35 лет, не вдаваясь в историю 500-летней борьбы нашего народа. Я приглашаю для открытия и для вступительного слова первого вице-премьера Верховной Рады Украины Олександра Сергеевича. Пожалуйста. Дякую, пане прем'єр-міністр. Чеченського народу, ми дуже раді вас вітати в Києві. Ми говорили вже з паном прем'єр-міністром, що Київ може стати зараз вашою такою дуже серйозною точкою, де ви можете абсолютно в безпеці збиратися, вирішувати. І всі наші державні установи будуть для вас завжди відкритими. 3 роки Верховна Рада України, і тут є всі, хто голосував за це рішення, одноголосно визнала територію Чеченської Республіки Ічкерія тимчасово окупованою. Тоді це рішення здавалося сміливим, але зараз воно очевидне. І після нього ми прийняли подібні рішення про черкеський народ, наприклад. Ми працюємо зараз над дуже великим законом про політику щодо колонізованих народів на території Російської Федерації. Я впевнений, що він скоро буде прийнятий. Тому що ми всі розуміємо, ваша боротьба, боротьба Ічкерії і боротьба України – це наша спільна боротьба. І чим швидше ми переможемо ворога на Донбасі, на Харківщині, на півдні України, чим швидше ми зможемо створити умови, за яких Російська Федерація почне наступний свій етап розвитку, який буде пов'язаний зі звільненням окупованих століттями, як ви правильно, пане прем'єр-міністр, зазначили, народами, тим швидше і Україна зможе бути вільною, успішною країною, над якою не буде тяжіти ця доля форпосту перед таким великим агресором, який, на жаль, дуже потужний, дуже серйозний. Я хотів би сказати, з точки зору наших геополітичних питань, сьогодні цьому присвячена конференція Північний Кавказ як Європейський безпековий фронтир. Північний Кавказ – це не окраїна, це рубіж. І ми маємо працювати над тим, щоб на таких конференціях наша потужна міжнародна складова була представлена дуже активно, і представники Європейського Союзу, ми дуже вдячні пані Анна, колегам, хто сьогодні буде тут. Нас має бути більше, ми маємо обговорювати ці питання і в Брюсселі, і в Парижі, і в Берліні, і в інших всіх європейських столицях. Звичайно, Лондон, звичайно, Скандинавія. Не має лишитися місця в Європі, особливо серед країн-членів НАТО, хто б не розумів, про що йде мова, хто б не підтримував вашу боротьбу і хто б не розумів, що хто контролює Кавказ, той визначає майбутнє безпеки Європи. Поки Москва буде тримати вас і ваших побратимів в ланцюгах, цепях, поки наші колеги, я вибачаюсь, десь в далекій Португалії не мають відчувати, що вони в 100% безпеці, і про це має говорити вся Європа. Ми розуміємо ціну вашої боротьби, ми пройшли Бучу, Маріуполь, Ізюм, зараз Покровськ, так само, як ви пройшли Грозний. Наша історія – це дзеркала багато в чому. І сьогодні вони тут зустрічаються черговий раз на черговій такій дискусійній майданчику, але дуже важливому
для того, щоб попрацювати над майбутнім, напрацювати наступні кроки. Дуже важливо, що тут є вся повнота влади, є Верховна Рада, є представники центральних таких наших структур адміністрації, Офісу Президента. Я думаю, що обов'язково будуть і військові, будуть і командування. І це всі ті напрямки, які разом з вашим вільним народом, який бореться за свою незалежність. І ми впевнені, що це рано чи пізно буде результативно. Можемо напрацювати дуже конкретний план дій, який ми обов'язково в Верховній Раді підтримуємо своїми кроками. Ми небагато можемо проголосувати щось, але можемо і звертатися до дипломатів і до своїх партнерів у всьому світі, і будемо це робити, привертаючи увагу до цього питання, до питання незалежності Ічкерії, до питання вашої 30-літньої боротьби, 35-річної, і до того, що фактично, якщо відкинути різні там алюзії, що Путін почав цю всю розмову у 2007 році, да, на Мюнхенській конференції, ми розуміємо, що дії він почав раніше. Із тих дій щодо вашої землі, щодо вашого народу, як і дуже багато в чому ми тепер через 40 років бачимо щодо нашого народу в Україні. Тому ми з вами, наша рука, наше плече з вами. Дякуємо всім, хто тут сьогодні. Спасибо всім, хто до нас сьогодні приїхав. І ще раз повторюю, Київ завжди буде, Верховна Рада завжди буде для вас найгостиннішим місцем, де ви можете збиратися, обговорювати і рухатися далі. Дякую, бажаю всім нам вдалої, гарної конференції. Дякую, пане Прем'єр. Спасибо огромное. Спасибо. Олег, я уступаю место, пожалуйста, наших дорогих, уважаемых спикеров и гостей. Окремо подяка за гарні слова пана першого спікера Олександра Сергійовича, дуже вдячний. Ми розуміємо, думаємо, що ми в правильному напрямку йдемо, і ми завжди є соратники, завжди є розмови в даному випадку. І давайте запросимо тоді на першу панель. Маю честь запросити, вона у нас дуже видатна. В першу чергу це президент України Віктор Андрійович Ющенко. Прошу вас. Прошу привітати. Питаю, де? В залі за неправильне голосування. Також запрошую до нас на панель нашого друга, нашого соратника, пана Михайла Подоляка, якого ми всі знаємо і всі ще вітаємо. Ну і звісно, почекайте. І звісно, представник кримсько-татарського народу, який все своє життя присвятив боротьбі за Україну і за кримсько-татарську спільноту. Вітаємо. І безумовно, вітаємо того, без кого ця панель взагалі не відбулася, цей захід не відбувся, це пан Ахмед Закаєв. Ну що ж, почнемо тоді. Питання в першу чергу до Віктора Андрійовича. Так, до Віктора Андрійовича, якщо ніхто не проти. Віктор Андрійович, НАТО і Північний Кавказ. Саме за часів вашої каденції фактично відбулася перша загроза або перша криза НАТО після Холодної війни. Ми не будемо брати до уваги Нью-Йорк, ми не будемо брати до уваги те, що відбулося в Іраку, а саме загроза, на яку НАТО мало відреагувати. Це Грузія, 2008 рік. Я думаю, що, безумовно, ви дуже добре пам'ятаєте про цю подію. І, безумовно, НАТО був залучений до цієї ситуації для того, щоб відреагувати і припинити ту окупацію, ту агресію, яка тоді Москва перший раз привела до незалежної держави. От з вашої точки зору, згадуючи ті події, чи могло НАТО відреагувати в інший спосіб? Вже знаючи, що відбулося після цього. І в який це спосіб могло бути? Віктор Іванович, прошу. Перш за все, я хотів би висловити колосальну високу честь всім вам,
за те, що в ваших снах, в ваших діях живе віковічна мрія не тільки вашої нації, бути вільними, а я переконаний, будь-якої усвідомленої нації, перший сон, який сниться в будь-якому поколінні, це щоб завтра настала незалежність власної національної держави. Україна більше 350 років йшла до цього. Тільки в 20 столітті, вдумайтесь, будь ласка, ми 6 разів проголошували незалежність. Ну так, ви знаєте, як людям, які не розуміють, не знають, що таке Україна, 6 разів. Хлопці і дівчата, що у вас у голові було? А в нас кожні, не те, що кожні покоління, кожні 5-10 років у нас проєкт незалежної країни. Чи ми говоримо про УНР, чи ми говоримо про Азун, чи ми говоримо про державу Скоропадського, чи ми говоримо про державу Августина Волошина, чи ми говоримо про Степана Андрійовича Бандери державу, чи ми говоримо про 91 рік. От тільки є можливість крикнути «Слава Україні», наші покоління це робили. І кругом було одне гасло. Гасло, яке починало з того, що дайте свободу нації і принесіть волю людині. Ми дуже добре розуміли, звідки проростає зло, яке панує на українській землі. І тому ключовим другим лозунгом у кожному русі нашому національному було слово «Геть від Москви». Подалі від Москви. Ви знаєте, це і я, і мої друзі, побратими мільйон разів повторюємо це. Шановні, якщо ви знаєте відповідь на те, звідки проростає ваше зло, ви вже 50% національної задачі зрозуміли. Ви зрозуміли, навколо чого треба консолідуватися. Так от ті держави, про які я говорив, українські, одна держава протрималась 1,5 доби. Можете собі уявити. На слідуючий день на Червоному полі вже прийшли окупанти. Друга держава Степана Бандери 3 доби протрималася. І 4 липня половина із тих, хто проголошення на площі Ринок робив, вони вже в концтаборі були. А потім пізніше додався Степан Андрійович і, так би сказати, все оце національне просвітництво, все воно пройшло в концтабори. І я часто запитував, імена не хочу ганебні ці називати, але у дебатах я їм називав, що вам такого злого зробив Степан Андрійович із листопада 41-го року до грудня, коли він був у концтаборі. А може в 42-му щось він натворив? Він був у концтаборі. А може він в 43-му вам щось натворив? Він був у концтаборі. А може до листопада 44-го він щось натворив? Він в концтаборі був. За що був? За те, що не відрікся від проголошення 30 червня. Хто тоді національні герої, як не ті, хто положили своє здоров'я, тіло за національну ідею? Хто тоді у хрестоматії визначення, мені здається, з чого треба починати? Незалежно яке ім'я, коли він родився, якщо він себе присвятив цьому святому ділу, він є національний герой. Тепер вже по вашому запитанню. Я думаю, що багато сьогодні нам треба зробити чесних висновків із нашої, можливо, 10-літньої, 20-літньої попередньої історії. Я почав би з того, що, на мій погляд, глибокою академічною помилкою Європи є те, що вона поділена на різні типи безпекової політики. Один великий німецький канцлер колись казав, Європі треба мати або одну безпекову політику, або жодної.
робіть собі кожні національні хутори, робіть, що хочете, ви рано чи пізно прийдете до того, що безпековий простір по делімітації не ділиться національних кордонів. І це, звичайно, в тому числі Східна Європа, вона має дві моделі, я думаю, що можливо і більше їх добре рахувати, безпекової політики. Очевидно, ця безпекова політика такого типу неправильна. І вона рано чи пізно дає тріщини по межах безпекових цих просторів. А по-друге, це спонукає формувати дуже ганебну політику. Я буду обережно говорити. Коли почався путінізм, як явище, що його здобрило? Політика двох-трьох спочатку держав, яких вибрали з європейської колоди, і Путін з ними почав формувати двосторонні відносини. На першому місці це Німеччина, на другому місці це Франція, на третьому місці це Італія. Ну, і другі члени, ну то таке, вже знаєте, бо є батьки-засновники такої політики, яка привела нас до ганьби оцієї війни. Та політика сформувала Європейський корупційний інтернаціонал. Починаючи від цих крайніх рухів, які є, я думаю, що вони до сьогоднішнього дня спонсоруються Путіним. Це привело до того, що в Європі народжується такий рух, як шредерізація. І вибачте, я нікого не хочу задіти особисто, але ви знаєте, що до сьогоднішнього дня у Путіна трудові книжки більше 20 міністрів Європи. Є прем'єр-міністри Європи, є віце-канцлери Європи, є канцлери найбільшої Європи держави. Оця вся модель привела до того, що Путін кожен день, от подумайте, я фінансист, я ці нулі, пам'ятаю, як записувати, по яких розрядах. Кожний день Путін отримував $1 мільярд за енергетику, нафту і газ із європейського платіжного ринку. Європейський платіжний ринок – це самий платіжний ринок світу. От ви уявіть собі, кожен день $1 мільярд. Ну це ж попробуйте розділити по всьому кооперативу озера, щоб нікого ж не обділити. Щоб там мільярдери появились, як сьогодні вони є. І ми це щедро давали, тому що, мається на увазі Західна Європа, бо це виглядало як економіка якась. Тепер скормили те, що називається «Руський мір». Ви всі пригадуєте його, як він у 2007 році виступив на Мюнхенській безпековій конференції. Який це мачо був, яка бравада була, яка неповага до тої, там, можливо, 200-300 чоловік було, яка неповага взагалі до конструкції світу безпекової. А світ прийняв це. І от коли ми говоримо про сьогоднішній день, шановні, та я безумовно розумію, що гордий чеченський народ і нація, ічкерська, це люди, які розкуті. Люди вільні, люди свободи, люди, які розуміють, що зараз мова не йде про Україну. Якщо ми програємо, програє Чечня, Ічкерія, програє Кавказ, програє Молдова, програє Балтія, програє Скандинавія, програє багато-багато країн, які навіть не дотичні до нашої території. Програє наша мораль, програють наші базові чесноти. І тому, по кому дзвонить дзвін? Да по всіх нас. Якщо ми це зло пропустимо у завтрашній день, а я вам чесно заявляю, що жодна нація світу, де б вона не знаходилася, там на краю Африки, чи Південній Латинській Америці, чи буде, не складе план, як жити на цьому світі, коли є поряд путінська Росія.
Не буде ні жодної нації світу такого плану. І, можливо, останнє, я не знаю, скільки в мене є часу, бо я на 3 години підготувався. Останнє, що хотілося сказати, що тільки наше глибоке національне усвідомлення, а глибоке національне усвідомлення, на мій погляд, в першу чергу володіє воїном, який може себе захистити, а сильний воїн ще може і других захистити, які є слабші. І от сьогодні ми знаходимося в такій точці, що питання, яке ми піднімаємо, та, звісно, чеченська, ічкерська нація, держава, вона в нас намолена. Я переконаний, що ви йдете по Києву, заходите в будь-яку урядову інституцію і так далі. Ви ж розумієте, що вам радять? Що ви не в гостях, що ви робите колосальне національне діло. Я вже говорю про питання фронту. Що ви робите своє національне діло і захищаєте наше національне діло. І тому сьогодні цей фронт, який, ви знаєте, ну уявіть собі, 1800 кілометрів плюс море, значить 2000 кілометрів фронту. Скажіть, будь ласка, до якого генерала призвонить, щоб він передав досвід, як на такому фронті організовувати армію, війну, стратегію і тактику? Хто в Європі останній раз такий фронт бачив? В 45-му році чи в 44-му? Це ж колосальний виклик. І те, що ви з нами, знаєте, цей приклад свідчить, що ви велите, що ви пустили в своє серце глибоке національне усвідомлення. Ви дали відповідь на те, хто ви такий. Тому я без сумніву стверджую і своєму другу, і постійно, кожен раз, коли в мене є можливість говорити моїм друзям, чеченцям, які відстоюють ічкерійську державу, про те, що, знаєте, правда на вашій стороні. Бог на вашій стороні. Українська нація вас дуже любить і глибоко вдячна вам і поділяє ті речі, які разом з нашим воїнством, нашою нацією ми доказуємо щоденно. Слава вам, слава Україні, слава Чечні і Ічкерії. Героям слава. Дякую вам, Віктор Андрійович. Продовжуючи той настрій, який ви нам задали, у мене тоді продовжується це питання до пана Михайла. Так сталося, не за нашого бажання. Ми стаємо потоку лідером світу. Та не тільки. В якийсь момент ми маємо формувати для себе яку політику ми будемо проводити щодо Європи, щодо північного Кавказу. А для цього ми маємо усвідомити, а який наш інтерес в цих регіонах, саме український інтерес, з вашої точки зору. Який наш інтерес на Кавказі і на північному Кавказі? Український інтерес. Михайло, це трошки не про мене. Михайло, вибачайте. Є гарне ім'я просто, так. Михайло, це якраз, так. Почну з позитивного, тому що буду говорити про нас, потім про негатив, тому що буду говорити про Росію. Про нас. 91-й, 92-й і маленька частина імперії, яка вмерла, заявила про свою самостійність. І показала їй очки. І показала, що можна воювати проти Росії. Ніхто тоді цього не очікував. Взагалі, Росія завжди створює міф, що вона може будь-кого достатньо швидко поставити на коліна. Тільки вони люблять говорити про те, що вони постійно встають з коліна.
це загадкова така російська душа, але вона чітко фіксує, що вони люблять стояти самі на колінах. А для того, щоб це компенсувати, вони мають постійно когось принижувати, вбивати, атакувати і так далі. Так ось в 90-х на початку ви показали, що можна чинити спротив набагато меншими силами великій імперії. І це те, що сьогодні робить Україна, яка продовжує робити вашу роботу. Доводить, що всі ці міфи про Росію, вони нічого не варті. Якщо у вас є велике серце, якщо ви готові бути самими собою. І це, в принципі, все, що ми сьогодні, після практично 4 років війни бачимо, ми бачимо обнулення фундаментальних міфів про Росію. І це позитивно. Позитивно, і тут я хочу велике дякую сказати пану Ющенку, це ж президент, який якраз таки показав в середині 2000-х, що ми взагалі не росіяни. До цього ми були білорусами. Ну, давайте об'єктивно, з Савками, я не знаю, що були частиною Радянського Союзу. І саме за президента Ющенка ми стали відчувати тому, що ми взагалі ідентичні самі до себе, не маємо ніякого відношення до... я навіть не знаю слово «Росія», ми можемо використовувати, тому що вони і тут вкрали. Це не їх слово, вони не мають ніякого відношення до Росії, до Росії. Але між тим, Віктор Андрійович показав, що ми інші. І ми нарешті тоді почали відбудовувати свою країну. І якби не встигли відбудувати, то сьогодні в нас не було. Нас би роздавили. Дивіться, навіть попри те, що 4 роки йде війна, в нас досі є люди, які говорять, а давайте щось віддамо Росії, давайте з ними домовимось про щось. Це абсолютне нерозуміння руського міра. Руський мір – це не література, яку прописали зовсім інші люди, не росіяни. Ну, подивіться, хто, там, автори всього того, що в них написано. Вони все крадуть, в тому числі і культуру крадуть. Руський мір – це насилля. Це масові вбивства. Це саранча, яка приходить на іншу територію заради однієї мети – захопити цю територію і знищити. А потім піти в інше місце, захопити, знищити. І, вибачте за це слово, пожрати чуже. В цьому сутність руського міра. І чому позитивно? Тому що це може закінчитись тут і зараз. Сьогодні. Знову ж таки, Віктор Андрійович правий про те, що він просто обережно, коректно говорить про Меркель, про Саркозі, про покійного Берлусконі, про їх корупцію. Він говорить обережно, що вони могли вести себе інакше. Ні, не могли. Не могли. У Франції досі є там міст Олександра III, там досі величезна купа Російщини. І вони досі вважають, що це велика країна, яку треба інтегрувати в єдиний європейський простір. А ми разом з нашими друзями ічкерійцями говоримо про те, що це не так. Вони взагалі до Європи не мають ніякого відношення. Взагалі інші. Тепер про негатив. Про Росію. Поясню, чому негатив. Росія не зупиниться. Вона не закінчить війну. Щоб без ілюзій. Це не питання переговорів, не питання Путіна, його зацикленості на війні і так далі. Питання в іншому. Забагато боргів перед всіми нами в Росії. І якщо вона програє, борги треба буде віддавати. І вам, і нам. Це і юридичні, кримінальні справи, і розпад країни і так далі. Росія це усвідомлює підсвідомо, що вони або зникнуть, якщо програють війну, або зможуть ще якийсь час жити як зомбі, вбиваючи навколо себе когось. І тому війна може закінчитись тільки через примус, через страх Росії. Через те, що ви показали на початку 90-х, що їх просто треба знищувати. Да? Дивіться, я дуже люблю людей. Але людей. Я просто, щоб ви розуміли, я до росіян ставлюсь негативно не тому, що в нас є там якісь ідеологічні розбіжності, тому що вони зовсім не люди, вони не розуміють, що таке людяність. Вони не розуміють, що таке бути поряд з кимось, віддавати щось комусь, щось робити для когось. Вони хочуть просто забирати і вбивати. І тому це не люди. І вони не зупиняться. І нам треба продовжувати, коли ми говоримо про те, що робити, нам треба продовжувати тиснути на Європу.
Ми дійсно є лідерськими сьогодні. І дійсно вдалося багато зробити. Європа інакше сприймає сьогодні Росію. Я думаю, ви ж це бачите. На відміну навіть від початку цієї війни, коли були такі ілюзії, давайте подзвонимо, да? Зберемося і подзвонимо Путіну. Зараз ми з ним домовимося. Оця суб'єктивна Меркель, ви ж пам'ятаєте, буквально недавно вийшла і каже, знаєте, проблема цієї війни – це Польща і Литва. Чому? А вони мені не давали розмовляти з Путіним у 21-му році. У мене такі широкі очі. Та ти разів з 20 з ним розмовляла в 21-му році. Ну, об'єктивно. Як тобі не давали розмовляти? З ким ти хочеш розмовляти? З людиною, яка була вже зафіксована на масових вбивствах. Тобто, про що ти хочеш розмовляти? Можете вбити не 10 тисяч людей, а можете вбити 9,5? Ну, круто. І тому, повертаючись до концепції, Росія має вмерти. Я хочу, щоб ви всі це розуміли. Не просто десь там відійти. Так, це може відбутися не сьогодні. Я розумію, що дуже тяжко. Тому що якби в нас вкладали зовсім інші ресурси, якби Європа не була закохана в свою бюрократію, давайте ми поговоримо. І якби ми, до речі, своєчасно вибачились перед Чечнею, що ми не підтримали їх в 90-х. Ми ж не підтримали. Ну, от якщо ми зараз дивимося на Європу, чому вони нас до кінця не підтримують, я хочу, щоб ми згадали свій досвід. Так, тоді не було пана Ющенка, не було Віктора Ющенка, не було ще розуміння, що таке українці. І тоді ми мали сказати їм вибачте, тому що ми тоді підтримували Росію. Пам'ятаємо? Перше чеченське. Пам'ятаємо. Так само Європа. Грузинську підтримує Росію. Так Явіні виходить і робить доповідь про те, що, ви знаєте, маленька грузинська армія, 23 тисячі, вона напала на Росію. На 58, да, там була 58-ма армія стояла. Напала. А скільки їх було? Їх 80 тисяч було. А, ну супер, тут 20 тисяч напали на 80. Це ж логічно. І в Європі всі такі, ну точно, певно, Саакашвілі. До речі, ми маємо згадувати, що він сидить вже 3 роки в тюрмі, чи навіть 4. Тільки за те, що він був проти Росії, так само налаштований, як і ми сьогодні. А після цього Європа каже, та ні, це ж Росія, вона не може нападати. Так. Пам'ятаємо 14-й рік? По відношенню до нашого Криму. Анексія? Та ні, ну вони ж там на російській мові розмовляють. Для мене це взагалі концептуально. Тобто всі, хто розмовляє на англійській, Британія має туди заходити і забирати, правильно? Ну я так розумію. Хто на іспанській, Іспанія має повертатись до концепції імперськості. Ну це ж логічно. І ми сьогодні чуємо, ви знаєте, є ж російськомовні регіони, ну певно їх треба віддати Росії. На жаль, так склалось, що ми жили в єдиному мовному просторі під назвою Радянський Союз. На жаль. От я народився на Західній Україні і виріс, я вам скажу, 70-ті, 80-ті українських школ було не дуже багато. Російських було багато. На заході України. Формували ідентичність, тільки зовсім іншу. Ну, ми нормальні там на Заході були, да? Тобто ми все рівно не любили Росію. РСФСР було. Але вони будували концепцію розмиття. Я ще раз говорю, ми маємо бути вдячними 2 речам сьогодні, 3 речам сьогодні. Перше, це те, що на початку 90-х на Північному Кавказі нам показали, що можна проти великого Голіафа воювати. Жорстко воювати, системно воювати, роками воювати. І отримувати переваги. І ще раз підкреслю, якби тоді Європа підтримала Ічкерію, Росія б тоді вже впала. Бо був колос на глиняних ногах. Далі. Якби ми вкладали свою державу, яку запропонував побудувати Віктор Андрійович в середині 2000-х, а не починали казати, та ні, ну дивіться, давайте, як ваш попередник Леонід Данілович сказав, добре теля 2 маток, ну ми так добре це отримали. Кордони не побудували, мову не захистили, культуру не відділили, інформацію не відділили. Пам'ятаємо телеканали, да, російські, масштабно, да. Давайте серіальчики, ну ринок маленький в Україні, давайте робити відразу на російській мові, будемо продавати в Росію. Ще раз, ми можемо продавати в Росію продукт сильної країни, для того, щоб впливати, але для цього треба було спочатку побудувати свій ринок, закритись повністю. 90-ті закрити повністю кордони, розірвати повністю культуру.
і підтримати тоді Ічкерію, підтримати ще раз, так чи інакше, дипломатично, фінансово, все що завгодно, все те, що робили, коли підтримували Грузію. Ми трошки запізнилися. От сьогодні треба продовжувати, повертаючись до питання, тиснути на Європу, щоб вони, будучи закопані в свою бюрократію, не втратили момент, коли Росія прийде додому. Тільки знаєте що? Зараз на позитив, тому що про нас. В нас є воля, якої сьогодні в Європі ні в кого немає. Зброя в них є вона класна, але волі використати зброю немає. І було бажано, щоб вони це усвідомили. І було бажано, щоб вся ця зброя сьогодні, 700 плюс дронів, щоночі залітало в Московський округ, в Центральний федеральний округ. І щоб туди залітали ракети. Таурус, він, безумовно, це ж дуже круто, що в тебе Таурус на складі. Тільки ти його не використаєш, а Україна його використає спокійно. Більше того скаже, да, Таурус мало, далі, більше. І так далі. Оце хочу, щоб вони усвідомлювали, і нам треба тиснути, тиснути і тиснути, незалежно від того, що там є проросійські групи, які щось там говорять. Але ви знаєте, парадокс, ці проросійські групи вмирають. І вони будуть вмирати, попри те, що Росія буде їх фінансувати. Тому 3 фінальні ідеї. Перше. Любіть Україну такою, як вона є. Вона ніколи не була Росією і не буде ніколи Росією. Друге, Росія має вмерти. У всіх сенсах. Ні, вона може існувати географічно, але вона має вмерти, як імперія. І третє, бийте постійно гарним словом Європу, щоб вони продовжували максимально вкладатись в свій захист. Як ви кажете, в єдиний безпековий простір, де базову роль буде відігравати саме Україна. Якщо Європа це буде вкладатись, Європа буде жити. Ні, буде апокаліптичний зомбі-трилер. Дякую. Дякую, Михайло, тому що ти дав всі проводити, що ви кажете. Він дуже важливо. Я хотів би звернутися, у нас є, окрім, звісно, пана Ахмеда, у нас є дуже такий тісний контакт з Кавказом через наших кримських татар. У нас кримських татар представляє Рефат Чубаров. Пане Рефат, ваш погляд на Кавказ, на взаємодію з Україною і майбутнє це війни? По-перше, хочу подякувати за організацію такої нашої зустрічі. Це має бути дуже корисно. По-друге, найважливіше те, і ми сьогодні представляємо Меджліс Кримського народу разом з моїм колегою, заступником голови Меджлісу Кримського народу, народним депутатом України Ахтемом Чайгозом. У мене дуже мало часу, і тому дуже тезисно. Перше, це те, що перша російсько-чеченська війна дала можливості Україні уникнути захоплення Криму тоді, в 1994-1995 роках. Українська влада тодішня не зробила висновків. Це перше. Кримські татари в той час максимально, наскільки могли, допомагали чеченцям відстоювати свою свободу. Наші люди, їх було не так багато, бо в тодішні часи не дозволяли цього. Вони були зі зброєю і захищали Ічкерію. Але нас за це переслідувала тодішня спецслужба України, бо вважали, що ми здійснюємо злочин. Це перше те, що я хотів би сказати. По-друге, ми вголос кричали про загрозу Україні в 2008 році. Це не просто слова. Ми зібрали Курултай, це наш загальнонаціональний з'їзд, і прийняли спеціальне рішення щодо проведення міжнародної конференції щодо відновлення прав кримськотатарського народу і надання гарантії Україні як державі. Слухайте, ми знайшли підтримку повсюду, і в Європарламенті, пані Анна, і вашим колегам велике спасибі. Приїжджав комісар Фюле, ми все це обговорювали. Нас не підтримав лише уряд України. Це друге, що я хотів би сказати. Третє, ми, кримські татари, є дуже послідовними. І тоді ми дбали про свій народ.
І сьогодні ми думаємо про свій народ. Але будьте впевнені, майбутнє нашого народу в нерозривному зв'язку з українською державою. Отже, ми дбаємо про Україну. Ми виходимо з цього. І сьогодні, тут дуже щиро сьогодні йдеться розмова, і я буду максимально відвертим. Ця розмова почалася з виступу Олександра Корнієнка, першого віце-спікера парламенту. Президент Ющенко продовжив, пан Михайло. І я хочу бути далі таким же відвертим в цій частині. Розпад Росії, знищення Росії в цих кордонах – це не просто відповідає інтересам України, це є умова гарантії України і її майбутнього. Якщо Росія збережеться в цих кордонах, вважайте, що над нами завжди залишається ця погроза. Отже, інтереси України для нас є найголовними. Але щирість полягає в тому, що це не єдина умова. Ми маємо бути справедливими. Якщо ми не будемо справедливими як українська держава, як українці, нас буде чекати дуже великі випробування. Справедливість полягає в тому, що ми маємо до кінця підтримувати право поневолених народів Росії на самовизначення. Оце двойна формула, чи формула о двох таких наших прагненнях. Інтереси України і права поневолених народів Росії на самовизначення. І це дає нам унікальну таку можливість забезпечити і гарантувати безпеку України і розвиток української держави, ну, мені хотілося б сказати, на тисячоліття, але це тільки знає Всевишній. І на завершення я хочу сказати, підтримка поневолених народів Росії означатиме те, що Північний Кавказ має просто весь час залучати нашу найсильну таку увагу, бо Північний Кавказ – це є дуже важливим звіном в європейській безпеці. Це нам треба пояснювати. Тут ми маємо колосальну роботу, бо ментальність європейців до цього часу залишається те, що це виключно російський регіон, це дуже далеко і, мовляв, там взагалі немає інтересів. І від тих інтересів, які проявляли до Північного Кавказу за часи великих імперій, Османської імперії, Російської імперії, Великої Британії, нам треба сюди приходити до умов 21 століття і бачити безпеку європейської глобальної безпеки, співпраці з народами Північного Кавказу. І тому нам треба змінити ментальність європейців, оце уявлення про Північний Кавказ. Європейський політик має розуміти, що Північний Кавказ – це є одним із найважливіших таких, знаєте, ланцюгів європейської безпеки. І саме останнє, що, ну, не останнє, крайне таке, я що хотів би сказати, от в цій роботі у нас є великі проблеми не лише з тими, хто є провідниками російської імперської політики ззовні. Вони є всередині нас. Я буквально кожного дня чую деяких українських журналістів, політиків чую про те, що, мовляв, з'явлення незалежних держав на території Росії це не відповідає інтересам. Вчора я чув, я не буду називати прізвища, я думаю, що прийде час, ми про це будемо говорити. Просто йде заклик з боку відомих українських журналістів звернути до європейських політиків, мовляв, звернути увагу на Північний Кавказ, на Дагестан, на Ічкерію, там йде у посилення радикальних ісламістських течій. І якщо, не дай Боже, вони створюють незалежні держави, це буде додаткова небезпека для європейських держав і таке інше. Такі наративи з боку Москви будуть збільшуватися. Але, і це я тут вже точно завершую, майбутнє української держави міцне, демократичне, благополучне в умовах тоді, коли російська держава в її існуючих кордонах просто зникне і з'являться незалежні держави на основі права поневолених народів Росії на самовизначення. Дуже дякую. Дуже дякую, пане Рефате. Це дуже дивно чути, що в Україні ще присутні якісь люди,
які вважають, що ця імперія має зберегтися. І не розуміють про те, що ця війна мусить завершитися розвалом цієї імперії. І нам потрібно готуватися саме до цього. Дуже здивувало свою інформацію, треба буде окремо після поговорити про це. А зараз до пана Ахметова. Ви в своїй боротьбі з цією імперією вже, напевно, понад 30 років, так? Воюєте з нею фактично за її розвал. І я безумовно переконаний, що ця ваша боротьба завершиться успішно разом з нами. Питання лише в тому, де воно вже почне тріщати, де воно продовжиться тріщати. Чи може бути Кавказ отим от камінчиком або краплинкою, з вашої точки зору, яка розвалить цю імперію? Дуже дякую. Я очень благодарен всем, кто сегодня принял и принимает участие в этой конференции. Это очень важное событие. Но я хочу отметить одну вещь. Как бы и какую тему мы не затрагивали во время любой международной конференции, все заключается и заканчивается и начинается войной между Украиной и Россией, российской агрессией. И поэтому даже те вопросы, которые вы ставили относительно Кавказа, всеобщего кавказского движения, там, НАТО, и мы так и обозначили, но все равно сегодня все будущее не только украинского народа и народов Кавказа или других колонизированных народов, судьба всего человечества, цивилизованного человечества решается здесь, в Украине. И поэтому для нас, для чеченцев, с самого начала, с 2014 года, когда совершена была первая российская агрессия, это были не пустыми словами солидарность с Украиной. Мы обеспечивали и старались обеспечивать свое будущее. И сегодня вы должны понимать, каждый, кто сегодня защищает Украину, чеченцы, французы, англичане, азербайджанцы, они в первую очередь защищают себя. Себя и свое будущее, и будущее своих детей и потомков. И поэтому очень важно, все, что происходит сегодня в Украине, мы должны быть не просто сопричастны к этому, мы должны активно помогать и способствовать вооруженным силам Украины, которые здесь сегодня отражают российскую агрессию и борются за будущее цивилизованного мира. Поэтому НАТО, не НАТО, вот Украина есть и НАТО, и структура, которая может обеспечить гарантии и стабильность международному сообществу. Один раз чеченцы всему миру дали шанс на самом деле. В 1994 году, когда мы приняли весь удар на себя, и мы положили 300 тысяч населения гражданского. Вот, вдумайтесь, цифру, миллионная нация, это 30%. 42 тысячи детей, которые стали калеками и были убиты из этого числа. И вот поэтому наш опыт говорит нам о том, что если мы сегодня будем надеяться на что-то, и что можно какими-то переговорами, перемириями, можно остановить российскую агрессию, это будет величайшее заблуждение. Пока сохраняется эта страна в этих границах и с ее имперской идеологией, никакого будущего и стратегической безопасности международного сообщества просто надо забыть. Это обманывать себя, ничего более. Перемирие сегодня с Россией – это отложенная война на более жестких условиях. И, конечно же, сегодня мы понимаем, что происходит. И касаемо сегодня Украины и украинского народа. Да, сегодня и мой друг, президент пан Ющенко и Михайло, все ответили один момент, что происходило с Украиной и в какие годы, и что мы делали. Нужно дать четкую правовую оценку и оценку всему, что происходило. Первый президент Кравчук, что бы ни было, создал украинское государство. Следующий президент Виктор Андреевич Ющенко определил траекторию развития этого государства. И сегодня президент Зеленский отстаивает эту позицию, эту траекторию, этот путь развития украинского народа, который был определен. И поэтому мы все, кто сегодня желает и хочет победы над злом, должны стоять как один за украинским народом и помогать. И теперь касаемо нас, потому что время очень сжатое, я хочу сказать еще, Украина первая
во время нашей войны украинцы пришли к нам на помощь. Их было мало, но они были. Мы очень благодарны им. Чеченцы ответили тем же. В 2014 году первыми, кто появился в поддержку украинцев, это были чеченцы. И также в международных делах и в отношении нашего статуса, политического статуса, именно Украина и украинские депутаты заявили о том, что Чечня оккупированная территория, тем самым признав факт нашей независимости. Мы вам признательны и благодарны. Но, я скажу но, потому что здесь сотни людей, которые не зашли, не пришли, которые находятся на позициях, они имеют огромную проблему с идентификацией. Наши паспорта. Если вы сделали первый шаг, признали нас как нацию, которая находится под оккупацией, признайте наши паспорта. В 22 году, когда мы прибыли сюда, с нашими бойцами заключали контракты на основе наших паспортов, потому что враг стоял под Киевом. И тогда было неважно, кого мы представляем, Ичкерию или что-то. Но как только немного ситуация сгладилась, сегодня наших бойцов, наших сторонников, которые едут в Украину, из-за двух слов, которые у них стоят в паспорте РФ, часами держат на границе. 17 часов автобус с членами Государственного комитета деоккупации стоял на границе. Я просто вынужден об этом сказать, потому что вы здесь, и вы можете принять решение. Вы можете решить. Поэтому я заканчиваю свое выступление, потому что вы узнаете, почему я закончил сейчас. Олег, всего доброго. Всем спасибо. Слава Всевышнему. Победу Украины, свободу Кавказа. Дуже вам дякую за такий натхненний емоційний спіч. Зараз завершимо панель, бо у нас наступна подія, і на завершення цієї панелі я прошу вшанувати всіх загиблих. Хвилину мовчання, всіх загиблих на полях України, всіх загиблих у Щирі, хто боровся за свою незалежність і за нашу. Хвилину мовчання.